Для чого б'ється твоє серце? Чи знаєш ти, як б'ється Боже серце? На конференції «Серцебиття небес» ми хочемо разом почути серцебиття Бога і підготуватися до жнив останнього часу. З нами будуть доктор Майкл Браун, Пол Вільбор, Джоб Спітнер, Бенджамін Бергер, Борис Грисенко, Штефан Хас, а також інші спікери та виконавці. Чи готовий ти почути серцебиття Бога? Тоді приїжджай в Тюбінген на конференцію з 23 по 25 червня. Зареєструйся прямо зараз на сайті heartbeat.tos.info.